Море, сонце, пляж, солодкий рахатну кум, смугляві парубки, які чіпляються до українських дівчат на дискотеках. А з чим у вас асоціюється Туреччина? Є такий футболіст, Турція асоціюється з тренувальними зборами. Це журнал зборів руху «Шикидим», ваша перепустка на тренувальні будні жовто-чорних у Туреччині. Погнали! Українські клуби вже звично зимують на турецькій землі. І львівський рух – не виключення. Тренувальні поля, якісні спаринги, проживання, харчування та відновлення – в Туреччині є все, аби якісно підготуватися до весняної частини чемпіонату. Цьогорічні тренувальні збори для жовто-чорних направду особливі. Делегація руху нараховує 65 осіб. Спитайте, чому так багато? Та тому, що окрім основної команди, до сезону готуються ще й молодіжні колективи. Нагадайте, скільки клубів УПЛ взяли з собою на збори юніорів? Як ми обіцяли, що обов'язково молоді футболісти, які в структурі клубу мають контракти, вони будуть долучатися до першої команди, як на ігри, так і на тренування. Головне, що є процес між командами, є 19 першою командою, тренери спілкуються. І головне, щоб футболісти прибавляли, принаймні. Умови тут є всі для того, щоб вони чим більше прогресували, здобувалися якогось досвіду серед старших. Поруч з основною командою тренуються молоді та перспективні. Давід Зец, Юрій Герета, Ростислав Лях, Олексій Сич. Список неповний. Іван Федик розраховує на цих хлопців, а для них це подвійна мотивація і одночасно відповідальність. Молоді. В нас хлопці молоді дуже талановиті. Просто треба не боятися, просто працювати на всі 100% і вони будуть великими і достойними футболістами. А що ти робив у свої 16 років? Юрій Герета вже встиг дебютувати в УПЛ, а зараз переймає досвід на турецьких зборах у досвідчених колег по цеху Романа Мисика та Олександра Бандури. Скажу вам, хлопець у надійних руках. Ще молодий, тому доволі важко, вправи для мене. Новий рівень. Доволі суперово тренуватися з такими досвідченими вратарями, як Мисик та Бандура, під приводом такого досвідченого тренера вратарів, як Гребенюк Тарас. І тому це для мене така честь і дуже велика мотивація, що мені довіряють та пускає чуть-чуть ближче до основи. Довести свою профпридатність головному тренеру має намір дует новоприбулих Ростислав Лях та Олексій Сич. До речі, для Олексія ці збори дебютні в його кар'єрі. Завжди нові емоції – це приємні враження. Я перший раз на таких зборах, мені все дуже подобається. Емоції дуже хороші, сама атмосфера в колективі дуже все подобається. Буду старатися на тренуваннях показувати себе, свої кращі якості, сторони. Побачимо. Як буде. Наразі у Івана Федика у розпорядженні з основної команди 24 футболісти. Але ця цифра може змінитися, адже не забуваємо, що зимові збори – це період перегляду потенційних новачків. В перші дні на турецьких зборах жовто-чорні обрали свого капітана. Ним став Ярослав Мартинюк. Успішному кепу головний тренер вручив символічну пов'язку, а команда провела через урочистий коридор. Я дякую хлопцям, в першу чергу, за довіру. Це велика відповідальність безпосередньо перед ними. Тому ось мій зам-капітан. New captain, Captain Jack. Вони будуть, я думаю, мені допомагати в першу чергу. Я буду допомагати тренерському штабу. Я думаю, спрацюємося. Що не поділили з Дані?
Дані треба було кинути водичку, він убіжав, не догнали. Все вообще супер. Экипировку новую дали, мячи новые привезли, футболисты новые. Море, солнце, красота, травка зеленая. Что еще надо? Дякуємо, що подивилися цей випуск. Не забудьте поставити йому лайк та підписатися на наш канал Рух ТВ, якщо, звісно, не зробили цього раніше. Попереду багато цікавого, тому залишайтеся з нами. Завантажуй додаток та дивись трансляції.